говоримо про Голодомор, говоримо про те, яким чином власне сталінський комуністичний режим вбивав українців. І говоримо, між іншим, про те, що одним з елементів цього вбивства була інформаційна ізоляція. Шляхами розвідки, які розвідники, які діяли на території Радянського Союзу, і шляхами, власне, відважних журналістів, інформація про голод таки проникала світ. Тобто світ знав про голод. Інша справа в тому, наскільки він хотів би це говорити. На жаль, не хотів. І, на жаль, така відвага, як журналіста Гарета Джонса, не розбудила світ. Ми вибрали формат говорити про складну сторінку і болючу дуже сторінку історії, говорити за допомогою візуальних речей, говорити за допомогою документів, фотографій. І ми дозволили собі сказати чесно, що ми не хочемо дистанціюватися від емоцій. Ми не хочемо дистанціюватися від безоціночного ставлення. Наш вибір був говорити з тим болем, яким ми відчуваємо. Вибирати і розбирати весь матеріал, пов'язаний з Гаретом Джонсом і історією Голодомору, залишаючись спокійним і врівноваженим в душі, практично неможливо. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. Ми голодуємо. Скажіть в Англії, що в нас тут голод. З іншого боку, якщо ви розвернетеся, ми спробували вам показати умовно безликий потяг, який на всіх парах несеться заради того, щоб здійснити свою мету. Для нас це є та радянська система, яка не гребувала знищувати мільйони, якщо вони їй стояли поперек горла. Я вас прошу ознайомитися з цим пострілом з одного боку і пострілом з іншого. З тими цитатами, які ми взяли з статей і Волтера Дюранті, і Гарета Джонса. І зрештою лише тільки скажу, що на превеликий жаль, жодної премії Пулітцера, яка була видана Волтеру Дюранті, так в нього по сьогоднішній день і не забрано, не дивлячись на всю ту брехню, яку він писав про Радянський Союз.